Традиційний марш оселедців відбувся у Польщі. Близько сотні учасників перейшли Путську затоку у Гдині, а це близько 12 кілометрів мілководдя. Цього року спортивна розвага мала екологічне спрямування. Учасники збирали з дна затоки сміття. Уперше марш оселедця відбувся 2002 року. Тоді в ньому взяли участь лише 4 особи. Свою незвичну назву акція дістала через неформальне прізвисько жителів Приморської Гдині.